Всім привіт! Це дев'ятий випуск новин Доу. Новин, де ми розповідаємо про новини українського ІТ чи світового ІТ під час війни в Україні. Скажу чесно, цей випуск мені в плані підготовки дався найважче, тому що важко думати про ІТ-новини, коли, коли стають відомі подробиці і деталі того, що відбувалося в Бучі та Ірпені. Бажаю всім нам, щоб ця війна якомога швидше закінчилася і всі покидьки були покарані. А рекламне місце в цьому випуску я хочу віддати Повернись живим найбільший фонд, який займається системною кваліфікованою допомогою української армії і наближає нас до перемоги. Посилання на них буде в описі до цього відео. В Минулому випуску я обіцяв розповісти про інтерв'ю з директором Асоціації IT Ukraine. Це та сама найбільша українська it асоціація куди входить багато крупних аутсорсерів, і, як вони самі кажуть, 18% продуктових компаній, 18% з їх складу. Тобто, це таке найбільше індустріальне об'єднання. Тому Доу розпитав. Виконавчого директора Костянтина Васюка про те, що він думає про ситуацію з українським IT. І далі я, я думав, як про це розказати, але вирішив, що я наведу найцікавіше, як на мене, цитати з цього інтерв'ю. Майже 85% компаній працюють у нормальному бізнес-ритмі, і це досягнення. Ми нині воюємо по суті на економічному фронті, але наразі від влади до нашої галузі поки що немає сигналу про те, що вона важлива. Наша асоціація та об'єднання it кластери звернулися з листом до президента України, прем'єр-міністра і низки ключових міністрів, і він дійшов до адресатів. В ньому йдеться не про пільги, а про нагальні питання, які допоможуть зберегти експортну IT-галузь. Жодних пільг. Дайте нам можливість бути максимально ефективними для України. 4% ВВП це вже май... майже співмірно із сільським господарством. Цю цифру ми давно знали, але, мабуть, не зайве про неї зайвий раз нагадувати. Зараз є три ризики, які впливають на ринок ІТ. Перше це деградація економіки та банк... банківської системи. Друге деградація інфраструктури, ну це інтернет і все таке. І третє. Втрата доступу до людського капіталу, коли в межах мобілізації призивають ключових людей з проєктів, то ті закриваються. І такі кейси є. Е, відсоток економічного падіння галузі буде значним. Е, пробронювання. Про бронювання які спеціалістів там журналіст каже, що є практика бронювання, на що на що він відповідає, що є постанова кабміну 194 від 3 березня. Процедура працює, але має два суттєвих обмеження. Бронювання співробітників до 27 років неможливе, а у нас у звіті середній вік в IT 28 років, тобто багато кому менше. Е, неможливо бронювання осіб, які входять до переліку дефіцитних військових спеціальностей. В університетах є військові кафедри з цими спеціальностями, але їхні випускники не мають військового досвіду. Е, простіше кажучи чи перефразовуючи, е, можна сказати, що люди отримали е, освіту військову, але знань, по суті, і кваліфікацій не мають. Е, більшість компаній занепокоєні тим, як втримати клієнтів. Хоча хочу сказати про бронювання. Я перечитав цю постанову Кабміна, і мені не дуже зрозуміло, як вона працює. Тому що зараз у нас там далі буде ще новина про Закарпаття, і там теж кажуть про бронювання, і ніхто не каже про механізм, як саме. Справа в тому, що бронювання в тому вигляді, як воно є зараз, воно передбачене для всяких органів місцевої влади, там лікарень, всяких таких важливих установ і для підприємств, які працюють на оборонну здатність країни. Я не впевнений, що багато які компанії підпадають під це визначення, тому не зрозуміло, як саме цим можна буде скористатись, не порушуючи вимог самого закону. Крім того, про бронювання треба пам'ятати декілька речей, воно обмежене в часі, тобто воно максимум на півроку працює, і є багато умов, коли воно може прирватися достроково. Наприклад, там однією з умов є те, що якщо підприємство задіяне в обороноздатності. І в якихось оборонних заказах замовленнях, то при припиненні цього контракту бронювання теж зникатиме. Дуже багато питань саме до бронювання, але підемо далі по цитатах. Більшість компаній занепокоєні тим, як втримати клієнтів. Головним є ризик фізичної втрати людей або втрати через мобілізацію. Якщо ми вирішимо тему з мобілізацією, it компанії зможуть заспокоїти більшість клієнтів. І є один плюс: зараз із Росії втікають айтівці. 70 тисяч вже виїхало. Росія випала з обойми. Ми, звісно, не працевлаштовуємо російських айтівців, а клієнт потребує сервісів. Тобто ми можемо заповнити цей дефіцит, який зі світового ринку нікуди не дівся. Тут хочете зауважити, що мені здається, це до певного часу ці 70 тисяч айтівців, які виїхали з Росії, не почнуть створювати там. Певний тиск на ринок праці. Останній такий хайлайт, який я хотів би виділити, це те, що на ринку буде період суттєвого зниження оплати праці. Ця теза, вона не дуже в інтерв'ю розкрита. І вона викликає певні питання, чому саме, окрім того, що більшість тих, хто зараз в країні, якщо це чоловіки, вони не можуть покинути країну, тому відповідно немає конкуренції з закордонними проектами. Втім, є можливість, як і раніше, напряму співробітничати, і ця теза вона якраз в коментарях підпала під найбільшу критику, і там всі згадують про те, що А, це аутсорсна асоціація, чого ще від них можна очікувати. Отакий от, от зріз нашого ринку не дуже багато гарних новин. З іншого боку, не дуже багато і поганих. U-Control запустив платформу Ru Assets, виявляє приховані активи Росії та Білорусі. Це міжнародний інструмент від сервісу U-Control. Які спеціалізуються на цьому, вони виявляють причетність компаній та людей із різних куточків світу до російських та білоруських національних публічних діячів з метою заморожування їхніх рахунків та решту майна. Вони проходять рекурсивно всі ці ланцюжки зв'язків і бачать свою роль для того, щоб бізнеси або ті, хто роблять комплайнс, всякі перевірки, могли ним користуватись, щоб встановлювати ці зв'язки. Я не знаю, як, я в цьому не фахівець. Я не знаю, наскільки цей інструмент буде ефективним, але припускаю, що так, тому що команда вона спеціалізується на такого роду реєстрах і робить профільний для себе продукт. Це прикольно, як на мене. При КМДА створили київський ІТ батальйон. І вони виділяють три основних напрямки діяльності. Це працівники цього ІТ-батальйону. Вони щодня підтримують та захищають від кібератак життєво необхідні it сервіси Києва, організовують взаємодію критичних підприємств міста та стабільної роботи it сервісів і адаптують Київ цифровий до умов воєнного часу. Знов таки створюють нові сервіси, інформує, одягає у камуфляж. Мені здається, це теж дуже класний приклад того, як локальна спільнота об'єднується і робить. Щось, що безпосередньо буде впливати на життя громадян, сусідів, спільноти, в якій знаходяться. І мені здається, що ну, загальний настрій в мене зараз мабуть такий, що треба якомога більше фокусуватися на тому, що, що впливатиме, осязаємо та безпосередньо на нас, тому що ворог великий, ворог потужний, і дуже легко розпорошувати ресурси на всякі абстрактні дії розетка припиняє співпрацю з більшості більшістю it фахівців та не виплачує їм зарплату за пару місяців Взагалі, небагато чого сталося з Тих пір, як ми останньо висвітлювали цю тему, хіба що з'явились коментарі самих співробітників і лист Чечоткіна, де він пояснює ситуацію співробітникам і каже, що дуже туго. Зазначають співробітники або колишні співробітники, що погано все стало ще перед війною, тому що були суттєві падіння продажів. І що тут сказати? Саме так виглядає ситуація, коли падає якийсь великий бізнес. І тут я повторюсь, мало в чому можна їх звинувачувати. Там в коментарях намагаються підраховувати їм по карману, було б оплачувати трьохмісячні вихідні пособі чи ні. Це ну, ніхто з нас не знає, яка там фінансова ситуація. Знаємо тільки, що це бізнес, який практично весь час розвивався на свої, ну, окрім там, того раунду залучення фінансування, який був, і завжди був профітабельний і завжди ніби виконував свої зобов'язання перед партнерами. Але ця ситуація видно за рамками стійкості бізнесу. Черговий раз побажаємо здоров'я українським компаніям ви нам дуже потрібні. Нас якось в коментарях просили висвітлити ситуацію з наймом спеціалістів, які не мають великого досвіду роботи, джунів, і вийшов великий редакційний матеріал, аналітика про ринок праці для початківців. І загальна ситуація така, що у всіх все досить погано. Вакансії дуже впали для різних категорій. більш менш безпечно себе почувають тільки ті, в кого більше. Трьох років досвіду, але в них і, і до цього всього було більш-менш нормально. Там е, матеріал такий ґрунтовний, тобто, там, окрім аналітики самих вакансій, ще взяли коментарі у учасників ринку, деяких, хто намагався собі знайти роботу, і там різні ситуації е, у компаній. Компанії кажуть так, що ну, ми джунів не звільняємо, ми зазвичай пригальмовуємо найм, далі будемо дивитися. Великі аутсорсери кажуть, що скоро все відбудеться. Відновлюватимуть. Сподіваємось, так і буде. На Закарпатті створюють національний it кластер Не дивлячись на мої попередження в минулому випуску, на зустріч з головою обладміністрації прийшло чимало людей. Я зараз це з іронією кажу, я, звісно, нічого проти не маю. І там говорили, говорили, власне, все те, що ми чули в попередніх заявах, що Закарпаття тепер хоче бути IT-центром України, що вони всіляко сприятимуть, будуть допомагати з робочими місцями, будуть допомагати з бронюванням IT-спеціалістів, і там навіть був. Голова територіального центру комплектування. Не знаю, чого він там, що він там обіцяв і як говорив, але запевняли, що бронювання буде. Але для того, щоб компаніям туди релокуватись, треба буде реєструватись в Мінекономіки, що виглядає як чергова бюрократична процедура. І е, кажуть, що от є механізм захисту від призову, і не кажуть, який. Я вже вище трохи говорив про те, що з бронюванням все не зрозуміло. Цікаво було б дізнатися деталі. До речі, якщо серед наших е, слухачів і глядачів є ті, хто заброньований, чи, можливо, ви знаєте когось, кого бронювали, опишіть, будь ласка, цей досвід в коментарях. Нам буде дуже цікаво про це почитати. Або якщо ви не хочете палити своє ім'я, напишіть мені в телеграмі. Я обіцяю зберегти анонімність. Google створює фонд підтримки українських стартапів. І обіцяє вкласти в нього 5 мільйонів доларів. І там, от я зацитую новину, знов таки протягом цього року він надасть допомогу для 50 компаній, що були засновані в Україні. Вони зможуть отримати підтримку від менеджерів Google, а також кредити на Google Cloud. Мені здається, цю цю новину досить широко поширювали. І, і розносили, але мені здається, вона не дуже варта уваги, тому що 5 мільйонів доларів для Google чи у вигляді кредитів для Google Cloud, там для реклами, це виглядає більше як роздача якихось промокодів та знижок. Тобто, це, це швидше походить на якусь маркетингову акцію, ніж на справжню підтримку. Можливо, я не правий, теж поясніть мені це в коментарях, якщо ви так думаєте. Grammarly та Revolut потрапили в топ 100 найвпливовіших компаній за версією журналу Time. Такі новини вони будуть в нас, це дуже солодке почуття емоцію, пишатися. Але мені здається, це не суперновина. Чому? Треба розуміти, що для журналістів Time, як і для будь-яких інших журналістів, черговий рейтинг це просто контент. І контент він… Переслідує різні цілі, і в тому числі він має якось освічувати читача чи його розважати. От мені здається, що там є розділи, там всередині цих 100 найвпливовіших компаній є розділи тих, хто справді крутий, там є такий підрозділ титани індустрії, і туди входять там Амазон, ну, Альфабет, тобто Google Pfizer, Myersk, Apple, і оце справді крутий, крутий топ. А от ті категорії, куди потрапили грамерлі, це категорії інноватори або лідери, куди потрапив револют. А револют, ми про револют кажемо, тому що там один з співзасновників українець, Влад Яценко з Миколаєва, якщо не помиляюсь, це такі швидше розділи, щоб розширити картину світу читачів, і. Кльово, що українські компанії туди потрапляють. Бажаємо їм потрапляти в категорію титани і притримуємо наше пишання, тому що є ще над чим працювати. Кажуть, Люксофт продовжує працювати з росіянами попри публічні заяви. Розбираємось в ситуації. Так називається матеріал на «Доу». І справді, Люксофт заявляв наряду з іншими компаніями, які працювали в Росії, що вони виходять з цього ринку, але якось в них це все виходить не так гладко. Тому що там є інформація і про те, що колишній власник Люксофту Сергій Мацоцький він став власником компанії, яка називається IT One, і що ніби багато співробітників туди переводять. Крім того, там є чимало спільних команд, де українці росіяни 50 на 50 і. Вони продовжують працювати. Крім того, там всередині компанії, я так розумію, ну як це часто буває в великих компаніях. Є певний, певні якісь політичні ігри, коли тім ліди там відмовляються брати росіян, а потім до них приходять і питають, чому саме, чи немає якоїсь дискримінації. Все таке. Крім того, Люксофт – це ж не автономна компанія, вона зараз входить в більший холдинг, і з цим всім важко. Мабуть, це ще через те, що Люксофт, на відміну від там, ЄПАМу, Детарту і інших компаній, які згадувались в контексті того, що в них був бізнес в Росії, Люксофт найбільший і він родом з Росії. Тобто його засновники це росіяни, і видно там більше всіх цих зав'язочок, але вони ніби працюють над цим, і тобто всі запиняють, що це просто не, не одномоментний крок, і, і все буде. Будемо сподіватися. Продовжувати спостерігати, але вже зараз бачимо, що вони не такі радикальні в цих своїх рішеннях, як там, наприклад, ЄПАМ чи Детарт. На цьому все. Випуск, як завжди, для вас підготував та провів фронтенд-розробник Юра Федоренко, а зняв та змонтував ux дизайнер Паша Багро. До зустрічі в наступному випуску.